Прокурори-інваліди, там третина, кожен третій прокурор інвалід. Ну це теж красиво. А він не знав до того, да? Ну як же так? Можливо, ми щось неправильно робимо. Корупцію перемогти неможливо, вона є в будь-якій країні, а вона є завжди і буде завжди, бо це просто сатан людського життя. Я вважаю, що це просто відволікання народу від чогось серйознішого. Маємо гучні заяви, але ж я не думаю, що це буде зроблено ефективно. Вам не почулося? Весь цей тиждень українці знову обговорювали гучні заяви та корупційні скандали. Та й загалом все те, що зараз відбувається в нашій країні. Ну а відбувається ось що. Десятки чиновників МСЕК продають ухилянтам підроблені медичні довідки для зняття з військового обліку за станом здоров'я. Чоловіки дають хабарі, щоб отримати відстрочку від призову, ну а ветерани війни в цей же час – відкривають збори на протези та лікування. І все це тут, сьогодні, з нами. Тож і доводиться боротися не тільки із зовнішнім ворогом, але й з внутрішніми. І про це треба говорити. Вітаю, я Інна Набок, а це проєкт про Україну та думки українців вголос. Адже дуже не хочеться тут, у тилу, опускати очі при спілкуванні з військовими та їх рідними. А робити це стає все важче. Звісно, розводити зраду та давати пропагандистам зайвий привід позловтішатися над тим, як у нас все погано, не треба. Але погодьтеся, замовчування корупційних схем влади вбиває віру в перемогу, а ще і єдність суспільства. І ось уперше за часи незалежності через фальшиві довідки ліквідовують МСЕК. Нагадаю, медико-соціальні експертні комісії були створені ще в Україні в далекому 1992 році на заміну тодішнім радянським лікарсько-трудовим експертним комісіям. Однак, започаткована ще в часи СРСР система хабарів за інвалідність у цих комісіях не зникла, ба більше з часом вона тільки набрала обертів. І ось на третьому році повномасштабної війни нарешті влада України звернула увагу на це явище. Президент Зеленський оголосив, що МСЕК ліквідовують до кінця 2024 року. Він хоче, щоб перевірили абсолютно усіх чиновників, які мають інвалідність, ну і отримують за це пенсії. Це не тільки, до речі, прокурори. Є сотні таких фактів, очевидно, необґрунтованих інвалідностей у посадовців, митниці, податкової, в системі пенсійного фонду, місцевих адміністраціях. З усім цим треба ретельно та оперативно розібратися. Система МСЕК має бути ліквідована, але для реальних і саме системних змін треба провести повну цифровізацію всіх етапів роботи щодо встановлення інвалідності. Урядовцям в Мінцифрі, в цифровій команді Міністерства оборони є кому забезпечити відповідні зміни. В свою чергу у Державному бюро розслідувань повідомили, що за фейкові інвалідності посадових осіб будуть відкривати кримінальні провадження. Але українці не дуже-то вірять у правосуддя та й взагалі справедливість. До речі, найбільше прокурорів, які мають статус особи з інвалідністю, виявлено у двох областях – Черкаській та Хмельницькій. І ось що про це пишуть в соціальних мережах. Нічого не буде, поки не знищать ворога не тільки зовнішнього, а й внутрішнього. Фізично. Одні накрали, тепер реформовані почнуть. Стиль зе. Все без змін буде, так як із звільненнями усіх головних голів ТЦК та СП у 2023 році. Правильне рішення, але результат корелюється подальшими рішеннями влади. І що з того, що їх усунуть з посад? Їм від цього ані холодно, ані гаряче. Вони колядували і собі на все життя, і своїм дітям, і онукам. А тепер злиняють за кордон тихесенько собі, і їх випустять. Буде як з усім іншим. Зламають систему, хабарникам нічого не буде, а у звичайних людей-інвалідів суцільні проблеми. Ну і обговорення у соціальних мережах досі не вщухає. Ну, люблять українці писати коментарі. До слова, з них я дізналася, що багато хто хоче бачити не тільки ліквідацію МСЕК, але й реформування інших державних установ. Приміром, чимало нарікань на Міністерство охорони здоров'я. Думаю, де міністр Ляшко? Роками сиділо стільки корупціонерів, і він, напевно, не знав. Мали б у нього моментально обшуки провести, але ж ні, прогавили. Я пройшов через цю м'ясорубку і скажу, що МОЗ повністю прогнів корупцією. Ну, ліквідують їх.
а функції перекладуть на головних лікарів та пенсійний фонд, в якого теж пика в пуху, просто годівничку переставлять в інший куток. А ці звільнені лікарі МСЕКів підуть в лікарні, бо там кругова порука, своїх не кидають. Треба провести люстрацію МСЕК-працівників і декларувати прибутки і розслідувати статки та з половини загартувать. Ось тоді, може, щось і допоможе, а злочин без кари породжує інший злочин. Маємо розуміти, що це не просто злочини, це удар по боєздатності держави. Боєць без кінцівки має ходити щороку і доказувати, що нога не виросла за рік. А ці сито-жирні чиновники пожиттєво оформили інвалідність з виплатами 50-60 тисяч. То скажіть, може це і є причиною, чому зараз ТЦК змушені ловити людей на вулиці? Бо мотивація яка? Суцільна несправедливість. Воюємо за те, щоб армія чиновників наживалися на війні. Нехай ТЦК зайде в будь-яку адміністрацію, в прокуратуру і можна армію ще одну зібрати з лжеінвалідів. Поки у владі не існує культури та моральних принципів іти у відставку, то нічого не буде. Ляшко сидить на місці і в ус не дме. Не МСЕК потрібно ліквідовувати, а обшуки робити і все вилучати на користь держави, а ухилянтів в окопи. Тим часом, поки українці думали, де весь цей час був міністр охорони здоров'я, Віктор Ляшко 23 жовтня заявив про ліквідацію Центральної медико-соціальної комісії вже до кінця цього тижня. І навіть оголосив про звільнення кількох керівників МОЗ, які очолювали цей напрямок роботи міністерства. А от сам у відставку не збирається. І знаєте, що про це кажуть українці? Давайте слухати. Як ви думаєте, будуть якісь результати чи ні? Не думаю. Побачимо, будемо жити, будемо бачити. Не сподіваєтеся, да, на краще, що вдасться подолати корупцію? Думаю, ні. А чому? Вона була, є і буде. Я не знаю, як її, як зробити так, щоб її не було. Тобто ви не вірите в те, що Україна може стати кращою і без корупції? Треба надіятись на краще. Будемо надіятись, що вище стоящі будуть правильно все чинити без корупції. МСЕК ліквідовують. От я лічно знаю, що це опа, вибачте. Просто тому, що МСЕК, мене там знайомий, який півроку справді збирав справки, бо в нього справді хвороба, йому справді все це треба. І от він дійшов до моменту, зараз треба, а кажуть, а все, нема МСЕКа. І ті зараз, що йому робити, неможливо. Тому що тут якби прибрали орган, але його прибрали показово в момент, коли там знайшли мільярди грошей у всіх людей. Але, наприклад, якщо там у людини немає ноги, невже кожен раз треба проходити МСЕК? Очевидно, що ні. Якщо у людини там ще якась історія, мають бути якісь базові речі, що тобі просто цього не треба. Тобі просто ти приходиш, тобі десь там дають, ти заповниш заявку, фото скидає. Очевидно, що є якісь хвороби, які там ти так от не скажеш по людині. Це понятно. І для цього треба мінімальна кількість. У нас же кожна взаємодія з державою натягається мільярдом папірців. Від працевлаштування на державну роботу, якщо вона є навіть вчителем, тобі треба якісь там все тут десь. Як же так? Можливо, ми щось неправильно робимо. Навколо нас відбуваються не дуже гарні речі в умовах війни, в умовах, коли багато людей віддають своє життя і віддають. Навіть не віддаючи життя, ми все одно кожного дня щось від себе віддаємо. А, на жаль, іноді отримуємо інформацію, яка каже, що, а можливо, і по-іншому можна тут жити, на жаль. Потрібно вирішувати ці питання якось по-іншому. Тобто є люди, які там дійсно не можуть, наприклад, служити, а є люди, які можуть, проходить службу. І я вважаю, що це просто відволікання народу від чогось серйознішого. Це моя думка. Потрібно було раніше, і це комплексна проблема така, яка ліквідовуванням не вирішується. От. Треба системні було якісь кроки робити намного раніше. А пожар тушити от зараз, воно приведе якісь покращення, не кардинальне. Добрий крок, раді Бога. Треба і так боротися. Мабуть, якщо ця організація таке робить, мабуть, треба щось міняти. Або їх, або саму організацію, або людей, хто там працює. Тому що
Це ненормально. А ще, коментуючи рішення про ліквідацію комісії, суспільство у першу чергу хоче знати і розуміти, хто і як буде контролювати розслідування та бачити реальні покарання всіх винних в корупційних схемах. А ще, що буде далі, тобто замість МСЕК. Яка буде альтернатива? Питання, що робити не чиновникам, а іншим людям з інвалідністю, який тепер буде процес перекомісії? Поки не зміниться система влади, змін не буде. Як може правоохоронна система наказати злочинця, коли з нею ділилися? Якщо люди самі перестануть тикати в кишені хабарі, то буде ефект. Всі чомусь звинувачують тільки владу і керівників, але ніхто логічно не мислить в першу чергу, не звинувачує тих клієнтів, звичайних людей, які самі це розмножують. Не буває винною тільки одна сторона. Українці, на жаль, настільки зрослись із корупцією, що це стало звичайним явищем, віддячили за зроблену послугу, що вже не розрізняють, де могорич, а де корупція. Потрібно лікувати все суспільство. Всякі то є люди, як з тієї сторони, так і іншої. Проблема таки в нас самих. Ну, а от міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко повідомив, що коли в Україні медико-соціальні експертні комісії 1 січня призупинять свою діяльність як окремі юридичні особи, то їхні функції буде передано кластерним і надкластерним лікарням. Вони будуть підключені до електронної системи охорони здоров'я. Ну, а рішення про встановлення інвалідності ухвалюватиметься на основі даних, записаних у електронній системі охорони здоров'я. Ну, як зазначив міністр, це дозволить чітко відстежувати, який лікар, коли і який діагноз вносить. Ну, і зрештою, які дослідження та коли проводилися. Ну, і ось що з цього приводу кажуть українці. Тут питання набагато глибше, тут треба розуміти потрібно. А що замість цього органу буде створено? Які його будуть повноваження? Які порядки? Хто буде присутнім в цьому новому органі? Як будуть відбиратися кандидати на ці посади? І, звісно, дивитися на їхню роботу. І тоді вже, думаю, що суспільство дасть свою якусь громадянську позицію і оцінку. Отак от просто ліквідувати. Треба мати щось, те, що працює вже. І там, знаєте, як випробування, там, адаптація моделі, потім дослідна експлуатація, потім висновок. Нова модель працює краще, ніж попередня. От такий підхід повинен бути. Я думаю, що корупція пронизує все і вся, і це такий просто показовий момент боротьби. І я не думаю, що так на коліні взяти за секунду щось ліквідувати. Тут потрібен інституціональний і системний підхід до таких речей, тому що ну, за 2 місяці щось вигадати, зробити, покласти це в регламент, закони. Я не думаю, що це вдасться. Тому маємо те, що маємо. Маємо гучні заяви, але ж я не думаю, що це буде зроблено ефективно. Я не знаю, як можна оцінити цей крок. З однієї сторони, це добре. З іншої сторони, мені здається, це відкриває якісь інші можливі схеми для того, щоб якось державним діячам недобросовісним робити свої недобросовісні дії. Того, ну, мені здається, просто одна така реформа, вона навряд чи зможе змінити щось капітальне, і це потребує загалом перегляду як такого системи цієї загалом, того, ну, от, я думаю, що великої ролі це не зіграє. Просто на якийсь час, можливо, це щось покращить ситуацію, ну, от, така моя думка. Не всі там корупціонери. Так, є якась, можливо, частина, яку потрібно за руку спіймати, привести в прокуратуру, посадити і дати за це термін. Як це зробили з нею, а інших навіщо чіпати? Там же не всі, я ж просто людей знаю. У мене, припустимо, на Тарасівській 4, зараз буде медкомісія, повинна була медкомісія бути МСЕК для лікарів. Хабарників там немає. Це МСЕК для лікарів, які отримали інвалідність, пов'язану з роботою, у когось хірургія, у когось ще щось там і так далі. Це дійсно інвалідність, які там хабарі. У районах так, може бути, але я не знаю цих фактів, це мають знати правоохоронні органи. А так людей звинувачувати, знаєте, презумпцію невинуватості ніхто не скасовував. Я зараз роблю другу групу по суглобу. Сам лікар, лікар ФРМ, який займається реабілітацією пацієнтів.
200 дзвінків учора було за день. Я в лікарів, з якими зараз спілкуюся, запитую, що робити. Коментар один: або обкурився, або обдовбався. Нормальна людина такого не зробить. Я розумію логіку його. Тобто, коли знайшли 6 мільйонів, нормальна людина, громадянин, що б зробила? Сказала: усіх прибрати, але ти ж президент. Ну як же так? Ну вже не можна думати як звичайний громадянин і так далі. І законодавство має бути на рівні законодавства. Як людей, які не звинувачені в корупції, як от було в ТЦК. Не звинувачений ти в корупції, за що мене звільняють за статтею, за якою? За власним бажанням? Те ж саме і тут. А де лікарів він знайде стільки? МСЕК – це лікар, який має вищу категорію. Це лікар, який має знати законодавчу базу, де він набере після цього, чим МСЕК замінять. Де він підбере, кого після цього, чим МСЕК замінять? Тож, як бачите, питань поки що все ще більше, ніж відповідей. Чи реально подолати корупцію у цій сфері? Чи можливо виявити всіх, хто використав статус для отримання інвалідності? Ну, а головне – покарати. Та чи дійсно призведуть ось такі рішення влади до реформ? Чи це лише гра на публіку? Міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко все ще у цій грі. А от генеральний прокурор України Андрій Костін 22 жовтня після засідання РНБО, на якому обговорювалася корупція у МСЕК та факти зловживань у прокуратурі, оголосив, що подає у відставку. Тож, звісно, вже який день поспіль, і про це гудуть соціальні мережі. Ось найпопулярніші думки та коментарі українців. О, так можна було, типу, ви пішли на роботу, провалили там свої обов'язки, прибрали трошки грошенят до рук і собі спокійненько подали у відставочку. Злочин і наказання такої причинно-наслідковості в нас не існує. Він не має права йти у відставку. Його треба звільняти за статтею, позбавляти пільг, пенсії і заборонити займати посадові должності. Правильно нажилися, а тепер як щурі з корабля. В такий час сором де? Виперти тільки після конфіскації, без права виїзду з країни. Повинен відповідати, а не повернутися і піти, а потім теж пенсію отримувати захмарно. Тому у нас таке й твориться, що немає адекватного покарання. Я ж лише додам, писали про це скрізь. І у Фейсбуці, і в Інстаграмі, та у соціальній мережі X, тобто колишній Твіттер. Бо що-що, а от словесні баталії ми любимо. На вулицях, до речі, українці не так охоче все це коментують, але таки коментують. Цього, мабуть, недостатньо, але кожна влада повинна починати з себе. І тоді, мабуть, щось буде змінюватися, ніколи вже дуже стало погано, і тут ми звільняємось. Кожен на своїх місцях повинен боротися і починати, навіть кожен з себе. Коли ми йдемо до лікаря, ми просто йдемо до лікаря. Ви розумієте, я думаю, що я говорю. Дякую вам. Хотілося б, щоб кожен із людей, хто приймає рішення, я маю на увазі управлінці державні, приймали з позиції звичайної людини, яка залишилась в цій країні, яка чомусь прийняла 3 роки назад рішення, я нікуди не поїду, я буду тут. От щоб вони розуміли, як ця людина проживає свій день, зранку до вечора, з чим вона стикається, які рішення приймає. Можливо, тоді подивились би трошки в нашу сторону. Да. Або наші прокурори будуть інвалідами. Ну, це просто смішно. Хто нас буде поважати за таке? Прокурори-інваліди, там третина, кожен третій прокурор інвалід. Ну, це теж красиво. А він не знав до того, да? Ну, так, значить, такий прокурор. От. А хто буде дотримуватись законності, коли це реорганізують? Ті ж самі прокурори, яких третина інвалідів, ну, не смішіть мене. От що-що, а тут точно не до сміху. Бо не встигли українці оговтатися від одного скандалу, як всю країну сколихнув інший. У столиці затримали 3 посадовців ТЦК. Під час обшуків виявили понад 1 мільйон доларів та елітний автопарк. Повірте, дуже елітний. Адже мова йде про 11 автомобілів преміум-класу. І знаєте що? Вартістю понад 100 тисяч доларів кожний. Якщо детальніше, то працівники ДБР затримали 3 посадовців Голосіївського РТЦК та СП міста Києва –
та ще трьох цивільних, які організували схему незаконного ухилення від мобілізації військовозобов'язаними. Працівники ДБР затримали трьох посадовців Голосіївського РТЦК та СП міста Києва та трьох цивільних, які організували схему незаконного ухилення від мобілізації військовозобов'язаними. Під час обшуків у них виявили понад 1,2 мільйона доларів США готівкою та елітний автопарк. Працівники РТЦК, а також голова військово-лікарської комісії цього ж району створили злочинну групу, що надавала послуги чоловікам, які не мали бажання проходити військову службу. Один з викритих, голова ВЛК, вже мав підозру за аналогічні дії, був відсторонений від посади, але продовжив впливати на процеси. Організував групу цивільний, який підшукував клієнтів, збирав необхідні документи та передавав їх до РТЦК. Ну а далі все було за класичною схемою. Клієнтам виготовляли пакет військово-облікових документів щодо їх зняття та виключення з військового обліку. І ціна такого пакета становила від 2 до 15 тисяч доларів. А от під час обшуків у фігурантів було вилучено документи та записи, які можуть свідчити про факти незаконного зняття з військового обліку та ухилення від мобілізації тисячі військовозобов'язаних. Звісно, користувачі соціальних мереж знову вибухнули обуренням. В тюрму садити злодюг, так років на 15, конфіскувати все майно накрадене, показувати, що вони дійсно в тюрмі, фільмувати, також їхні родини під контроль брати, може ще щось дасть. Поки не зміниться повністю система влади, змін не буде. Як може правоохоронна система наказати злочинця, коли з нею ділилися? Скільки років за ґратами отримали хабарники МСЕК і ВЛК? На користь ЗСУ їх майно вже конфісковане? І, незважаючи на застави, вони мають відпрацювати призначені терміни ув'язнення на свіжому повітрі, риючи окопи? Адже Зеленський зробив багато ноу-хау, то і це нехай буде. Українці активно реагують на такі скандали. Ну, а я ж лише додам. Наразі фігурантам повідомили про підозру. Суд просить обрати їм запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Також повідомляється, що паралельно в цьому ж військкоматі виявили ще двох працівників, які вносили до єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів фальшиві дані, які і дозволяли ухилятися від військової служби та навіть виїхати за кордон. Їм також повідомлено про підозру в несанкціонованому і втручанні в робочу інформаційно-комунікаційних систем. Зараз вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Ну і ось що тепер кажуть українці. Ну як же так? Можливо, ми щось неправильно робимо. А потім ні. Я все одно вірю в те, що ми переможемо будь-кого, в те, що ми все одно... Якось, я не знаю, візьмемо себе в тонус і все ж таки гарні вчинки і керівництво нашої країни, і кожного з нас, вони все ж таки приведуть нас до того, що завтра, післязавтра ми будемо казати, що все добре і ми все правильно все робили. Пройшло. Да. Але, звичайно ж, негативна реакція на все, що відбувається, вона, звичайно, є. І ми розуміємо, що, ну, можливо, ми на різних планетах іноді просинаємось, засипаємо, що ми проживаємо одне життя, а люди, які стоять і керують державою, можливо, в них трошки інше життя, може, зовсім інше. Справи корупційного всього зиску, вони мусять бути суперпублічними і... В плані того, що нам не треба дивитися на початках, на перших етапах на безпосередній верх, на безпосередній ніс, це має працювати, ну, тобто, давайте так. Скоріш за все, люди вам не можуть так відповісти, навіть як я зараз також щось мугикую, просто через те, що цього простого механізму просто не існує. І цей механізм, щоб його впровадити, нам кожному, ну там людям, якби треба погодитись на це. А ми в суспільстві в цьому не погоджені з цим станом боротися. Тому що боротьба з корупцією в першу чергу розпочинається там, ну як кажуть, почни з себе, почни. Але що це означає? Це означає, наприклад, що коли відбувається реформа, як відбулася поліцейська реформа, ми дуже довго там поліцейські перші, ну вони патрулі не брали взятки, ну дуже довго. Але коли ти довго і всім народом пропонуєш роками цю взятку, ну відпусти, ну пропусти, ну дай, ну на, ну на, ну на, воно не впрацює. Так само, якщо зараз, завтра ведеться якийсь черговий новий орган, який щось там зробить, це не допоможе. Нам треба зменшити кількість штатну
очей, ну як цих державних субробітників набагато. Повідміняти дуже багато всяких різних там органів, які щось видають. Корупцію перемогти неможливо, вона є в будь-якій країні. А вона є завжди і буде завжди, бо це просто стан людського життя. Тобі, якщо хочеш якесь питання вирішити, і маєш на це возможну, ну знам, фінансову якусь, ти його вирішиш, щоб просто пришвидшити ці процеси. Щоб ці процеси пришвидшити максимально, знищити корупцію, нам треба від суспільства вимагати не бити якогось одного корупціонера ногами, а потім його хтось інший забирає через місяць, коли всі забули на поруки, а відміняти, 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 чистити всі ці самі системи. Тобто, що нам треба робити? Зменшити кількість державного апарату до мінімально необхідної функції. Тобто нам треба прибрати максимально кількість людей, які беруть якусь довідку, які щось вимагають, які щось тобі видають. Мені здається, яку комісію у нас не створи, все одно буде корупція. Тому, може, якісь наглядачі з-за кордону, з Європи, з Америки, не знаю. Але тут що не створи у нас, ну, на жаль. Тобто українцям не довіряєте? Чиновникам? Ну, чиновникам, українцям якраз довіряємо. А ті, хто приходить туди, то тим не довіряємо. Але українці хочуть бачити не тільки гучні викриття корупціонерів та нечистих на руку чиновників, але й реальні дії правоохоронних органів. І тут варто додати, що поки я спілкувалася з українцями на вулицях міста, в п'ятницю 25 жовтня стало відомо, що Рівненська ОДА призначила нових виконувачів обов'язків у 7 МСЕКах після інспекцій з правоохоронними органами. Перевірки інших МСЕК все ще тривають, а от остаточні рішення про призначення керівників будуть прийняті незабаром. Але тут є ще один важливий момент. Суспільство боїться того, що чимало корупційних справ місяцями, якщо не роками, пилитимуться в судах. Ну а винні ті, хто зраджують Україну, все ще будуть непокарані. До речі, давати хабарак керівникові МСЕК або ТЦК – це теж злочин. Тому і ті, хто в такий спосіб ухиляються від військової служби, теж мають понести кримінальну відповідальність, а не просто, знову ж таки, відкупитися. Бо виходить, що як? Якщо в тебе є друзі чи колеги-депутати, ну або просто впливові знайомі в політиці чи, приміром, в правоохоронних органах, то і це в Україні можливо. І тут я пригадала ще одну гучну подію тижня, що минає. Підозрювану в незаконному збагаченні нардепку взяли на поруку народні депутати. Зараз ви зрозумієте, про кого мова, бо поручителями суд визначив двох осіб – Давида Арахамію та Віталія Кіма. Ну, а от на поруки вони взяли Ірину Кормишкіну, яка раніше мала прізвище Алахвердієва. Вона входить до фракції «Слуга народу». До речі, голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Ким пояснив своє рішення взяти на поруку народну депутатку просто і сказав, що знає її 20 років, ну і вона не переховується і співпрацює зі слідством. Сама ж депутатка публічно цю справу наразі не коментувала. Ну, а тим, хто цю історію у соціальних мережах пропустив, я нагадаю. Слідство встановило, що у 2021 та 2022 роках нардепка дивним чином заволоділа активами, які на понад 20 мільйонів гривень перевищують її офіційні доходи та заощадження за цей період. Ну, а за ці гроші вона придбала будинок поблизу Одеси, у якому проживає. Звісно, українцям, які цю новину не пропустили, це не сподобалося. Якщо депутат бере на поруки, очевидно, що вони всі пов'язані, очевидно, що так працює, очевидно, що не, якщо вже стільки років немає, ну я не пам'ятаю жодної крупної посадки. І це не відбувається виключно через те, що ну, сама та людина погана. Вона, коли потрапляє в таку систему, вона не готова повністю сама її змінити. І саме головне, що, скоріш за все, ми всі хочемо не побороти корупцію, а просто поскоріше потрапити на місце, де можна, щоб тобі листали. Ну, якщо чесно. Або тому що ми, чесно, ні про які проблеми не говоримо. Ні про мобілізаційні, ні про корупційні. Ми отак от робимо вигляд вже 33 роки. Ну, я чуть менше живу, але ми робимо всі разом вигляд, що все ось якось відбувається. Насправді це все ще досі тяглиться якась частина такого СРСР. Тому так воно і буде. Хотілося би, щоб, коли ми вже чуємо про ці скандали, щоб вони були доведені до свого логічного завершення, і ми реально бачили, що поставлена крапка в тій чи іншій справі. По-іншому ніяк, тому що інакше ми просто ми рефлексуємо на цю ситуацію, і все.
І наші емоції просто... Реакцію, да, бачити якусь реакцію на те, що відбувається. А так, ну, подивилися, послухали, далі пішли. Ось такі вони думки українців вголос та коментарі на ці ж теми у соціальних мережах. Сьогодні у них багато спільного, бо корупція вбиває не менше за зброю. Вона буквально на шмаття розбиває віру українців у справедливе майбутнє та в перемогу. Усіх, до речі. І тих, хто зі зброєю в руках захищає Україну, їх особливо, до речі. Ну і тих, хто волонтерить та підтримує Збройні Сили України. І про це треба говорити, щоб зрештою тих, кого у гонитві за грошима та незаконним збагаченням не зупиняє навіть ця страшна кривава війна, покарати. Але не забувайте, соціальні мережі – це місце, де ми нерідко висловлюємо своє обурення з приводу будь-чого. Ну, правда, від неякісних послуг до ось таких політичних проблем та гучних скандалів. Так, це дозволяє нам випустити пару, але це також перетворює нашу стрічку новин на безкінечний потік негативу. Тож, українці, дбайте про інформаційну гігієну та контролюйте, як ви реагуєте на новини, послані зруйнувати ваш спокій. А ще пам'ятайте, обговорювати Україну та всі ось ці наші внутрішні проблеми, сперечатися у тилу та в коментарях у соціальних мережах ми сьогодні все ще можемо. Бо головне – Україна є. Не забувайте, якою ціною і завдяки кому. Підтримуйте Збройні Сили України попри все. Ну а з вами була я, Інна Набок. І знаєте, тут ми говоримо про те, що сьогодні найбільше турбує українців. Так, як є. Тож до зустрічі за тиждень. Поговоримо.